40 років з дня заснування театру «Корифеїв» відзначили у Кропивницькому. Кіровоградщину з робочими візитами відвідали міністри внутрішніх справ та культури. Як заощадити електроенергію, коли енергетичну інфраструктуру атакує ворог? Про ці та інші події тижня розкажемо у цьому випуску. У студії телеканалу «Вітер» для вас працює Анна Гончаренко. Вітаю! Кілька годин без світла щодня вимушені проводити жителі області. Через ворожу атаку на об'єкти енергетики Кіровоградщина вимушена зменшити споживання електроенергії. Тож в Кіровоград обленерго нагадують абонентам про важливість економії та просять менше використовувати електричні прилади у вечірні години. Перебої з електропостачанням та газовий шантаж Росії спонукають українців все частіше шукати альтернативні джерела обігріву. Один з них – опалення дровами з допомогою твердопаливного котла. Тож, оскільки цього сезону жителям Кіровоградщини обійдеться котел, комплектування до нього та дрова – дивіться у сюжеті телеканалу «Вітер». Це наш твердопаливний котел. Ми ним користуємося з минулого року. З того часу, як ми в цьому приміщенні, і він доволі успішно опалює всі 390 квадратів школи. Так обігрівають будівлю однієї зі шкіл Кропивницького. В закладі вже розпочали опалювальний сезон. Обігрів дровами обходиться дешевше, ніж газом, говорить директорка школи Зоя Лебідь. Навіть попри те, що ціни на дрова цього року виросли. На опалювальний сезон йде десь 2,5 машини, тобто десь 24-25 кубів дрів, щоб опалити це приміщення. Минулого року ми цю саму машину купували за 10 тисяч, зараз ми за 14 купуємо. Проблем з кількістю деревини немає. Проте є черги на сировину, говорять в управлінні лісового та мисливського господарства, яке відповідає за забезпечення населення паливними дровами. Якщо взяти по обсягах реалізації, то ми маємо на сьогодні майже 120 тисяч реалізованих дров паливних. Якщо порівняти з минулим роком, то це майже на 25 тисяч кубометрів більше. Вартість дров складає в межах 900 гривень в розрізі підприємств. І це стосується твердолистяних порід. Хвойні і м'яколистяні, вони там на порядок дешевші. Цьогоріч постачальники не доставляють деревину. Тож до вартості матеріалу треба додати ще витрати на транспортування. Однак виросла не лише вартість дрів. Твердопаливні котли подорожчали на 80-100%. Все через підняття цін на транспортування та металургію, говорять постачальники. Процентне соотношення підняття цін десь в районі 80-100% від 24 числа. То, що було до воєнних дій, ціна була в рази дешевле, ніж зараз на даний період часу. Цей котел стоїв приблизительно 30 тисяч, зараз він стоїть 60. Вартість котлів варіюється від 15 до 65 тисяч. Ціна залежить від якості сталі, виробника та квадратури, яку обігріває прилад. Термоізоляція та обладнання для обігрівача обійдеться ще приблизно в половину його вартості. Попри дороговизну, спеціалісти запевняють, техніка виправдовує свою ціну. Если есть возможность к установке данного твердотопливного котла, конечно, я рекомендую ставить твердотопливные котлы. Это однозначная альтернатива в данный период времени. С нашими военными действиями, с нашим положением в стране. Ніхто не знає, що буде зимою. Не жалкують про встановлення та використання котла і в школі «Крок», говорить її директорка. Минулого року ми теж користувалися твердопаливним котлом. Це було зручно, дешевше, ніж опалення газом. За зимовий період для обігріву будинку розміром близько 70 квадратних метрів твердопаливним обігрівачем в середньому необхідно 1,5 тонни деревини, яка обійдеться приблизно у 18 тисяч гривень. Марія Матюнькіна, Сергій Беренюк, телевізійні новини СІБІН. Цього тижня Кіровоградщину відвідали одразу кілька високопосадовців. Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, перебуваючи в рамках робочого візиту, повідомив, що в області розслідують 20 справ щодо можливого розкрадання гуманітарки. Провадження Національної поліції є 20 кримінальних проваджень стосовно якраз розкрадання гуманітарної допомоги. Є вже кілька підозр. Поліція працює в такому випадку, і якщо дійсно підтверджується, є дійсно псевдофонди, які видають себе за благодійні фонди, а насправді намагаються одурити наших військових.
Проте основною метою візиту головного правоохоронця стали відвідини Донецького державного університету внутрішніх справ, який навесні релокувався до Кропивницького. Цього тижня в навчальному закладі відбулася церемонія складання присяги працівника поліції курсантами першого курсу. Як все це було, бачив наш Олексій Меркулов. Відчуття, що я на своєму місці, що я щаслива, що я движуся до своєї мети. Гімн України, нагороди та хода ансамблю «Барабанщиць» на плацу Донецького університету внутрішніх справ відбулася урочиста церемонія складання присяги працівника поліції курсантами першого курсу. Сьогодні складають присяги першокурсники з спеціальності «Право та правоохоронна діяльність». Більшість з них – це представники Донецької та Луганської областей, які є внутрішньопереміщеними особами. Одна з таких першокурсниць – переселенка із Маріуполя Марія Костяк. Дівчина з самого дитинства мріяла бути поліцейською. Готувалась з 9 класу, якщо чесно. Дуже рада, дуже щаслива, бо це моя мрія з дитинства. У 9 класі я повністю определилась з професією, тому що в мене дядько працює в поліції, та якось я побачила, як працює патрульна поліція, та загорілася цією метою. На захід завітав і міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Він відзначив почесними нагородами та грамотами курсантів, поліцейських та працівників ДСНС. Національної гвардії України. Служу український народ. Це відповідальність. Відповідальність за довіру людей, яка здобута надзвичайно важкими випробуваннями кожного поліцейського, кожного рятувальника, кожного гвардійця. Присягу на вірність українському народові склали 300 першокурсників з різних областей країни. Серед них і Богдан Гуренко. Ми, свідомі люди, зробили вибір. І цей вибір давати людям змогу, давати людям віру, давати людям підтримку. Відповідальне, тому що ми є службовцями і службовцями нашої України. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Ще одна яскрава подія цього тижня, через яку до Кропивницького завітав міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко – це початок ювілейного театрального сезону. Цьогоріч він відкрився виставою «Бондарівна». Твір за п'єсою Івана Карпенко-Карого у Кропивницькому показали вперше. Постановником вистави став режисер з Херсона Сергій Павлюк. Виставу за п'єсою «Бондарівна» Івана Карпенка-Карого вперше показують у Кропивницькому. Прем'єрою відзначають 140-річчя театру «Корифеїв». Нині триває генеральна репетиція. Ставить виставу запрошений режисер з Херсона Сергій Павлюк. На честь ювілею театру «Митець» вирішив обрати твір одного з корифеїв. «Бондарівна», попри те, що написана наприкінці 19-го сторіччя, дуже актуальна і сьогодні. Сюжетна лінія дуже жорстка і дуже, на жаль, актуальна, де молода, красива українка, яка вільна, яка свобідна, я так кажу, стає об'єктом зазіхань на її цноту від нехороших панів. Репетиції трупа проводить навіть на дворі. І за вас, і за нас, і за неньку, неньку! Ролі для акторів Сергій Павлюк підбирав в процесі читок сценарію. Твір адаптували спільно з трупою і видозмінили фінал, аби він мав позитивне забарвлення. У п'єсі є чимале вокальне навантаження та використовуються композиції сучасних фольк-гуртів. Мені вдалося підібрати інтуїтивно трьох дівчат на ролі родичів. Я запросив з Рівного хормейстера Наталю Боярську, і от вона теж приїхала, буквально вони з ним попрацювали. За три дні дівчата зробили такий об'єм роботи, який не робиться за місяць. Махне косой, ступай за мною, полно суєтиця. З нагоди прем'єри вистави та ювілейного сезону у Кропивницький завітав міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко.
Це 140-річчя говорить про те, звідки, власне, пішла українська театральна школа, і тому що саме український театр – це про нашу ідентичність, це про наш спадок, про можливості говорити рідною мовою, говорити оригінальними постановками. Вистава «Бондарівна» залишиться в репертуарі театру і надалі. Яна Семенюк, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Мені пощастило побувати як на репетиції, так і на самій виставі. Гра Євгена Скрипника та Олександра Ярошенка заслуговує найвищих похвал. А ще окремо хочеться відзначити музичний супровід вистави. Сенсорна кімната, кухня-лабораторія, фахова допомога дефектологів та реабілітологів. У Кропивницькому для дітей військовослужбовців відкрився коворкінг-центр «Ірцинка», який поєднує різні види активностей для малечі. На локаціях для реабілітації побувала наша знімальна група. На вулиці фотографувалися, дитина грала, ми сфотографувалися. 28-річна Надія показує світлини із загиблим чоловіком. Смерть батька, 3-річний Микола, переніс важко, тому потребував підтримки та уваги. Йому складно. Він після цього почав надто бути капризним. Він весь час хоче до себе уваги надто багато. І завжди все хоче. Зі спортивної руханки починається курс з реабілітації малечі. П'ятеро дітлахів віком від 2 до 6 років за годину мають відвідати декілька розвиваючих локацій разом із фахівцями-дефектологами. Хмарки теж прокидаються. Так, отак гупають. Це вже друге заняття з фахівцями. Перше було проведене для адаптації вихованців до нового оточення. Сьогодні ж у розкладі – розминка мовного апарату, робота із солоним тістом та фізичні активності. Дітям спочатку знімають емоційне напруження, далі вчителі-дефектологи та практичні психологи з логопедами працюють із захворюваннями. У кого тут очі? Діма знає, де очі. А у Кирила де очі? Трошки заспокоїтися. Трошки перелаштуватися, трошки розгрузити їх нервову систему. Ви знаєте, що діти зараз дуже тривожні, дуже тривожні. Деякі діти, переживаючи за своїх тат, перестають розмовляти, мами скаржаться, дуже погано сплять. Тому ми, як психологи, допоможемо діткам в цьому. У коворкінг-центрі діти залучаються до сучасних методів реабілітації, досліджують навколишній світ за допомогою світлових мультимедійних систем, грають в мовні ігри з вчителями, аби краще розмовляти. Парканчик, ми посміхнулись і показали свої зубки. Так, як і було заявлено ще з початку проєкту, тобто заняття проходить два рази на тиждень, це вівторок та четвер. Тому саме ми й орієнтуємося на ці дні. Щодо кількості занять, це не є, немає ніякого обмеження, тобто це все є за потреби. Якщо батькам, діткам цікаво, то вони можуть відвідувати. Я думаю, що термін даного проєкту є довготривалим. Батьки вихованців вже оцінили роботу закладу. Мені все сподобалося. Дитині, звичайно, найбільше сподобалася сенсорна кімната, ліпити йому сподобалось, і, звичайно, кабінет дефектолога. Долучитись до занять центру можна, пройшовши анкетування на фейсбук-сторінці «Ірцинки» або у дитсадках міста. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN. Певно, жоден наш підсумковий випуск не обходиться без яскравих історій про волонтерів Кіровоградщини. Цей випуск не виняток. Сьогодні розкажемо про олександрійського майстра Дмитра Кудрю. Різдвяр виготовляє сувенірні дерев'яні версії американських ракетних систем «Хаймарс». Проте, на відміну від оригіналів, їх призначення цілком цивільне, а не військове. Оригінальні вироби бачила Євгенія Ніколаєва. Добро переможе зло. Так же? Це, щоб воно було, як тут не бомби чи ракети якісь, або вони ручки якісь там, чи фломастери, щоб дітки вставали і користувалися. І така ось народилася ось у нас машинка. Ідея створити «Хаймерс» у Дмитра Кудрі народилася після успіхів ЗСУ з використанням американської зброї на передовій. Тим паче, що в наявності були різні деталі від попередніх виробів. Підставочка була
зложив я зразу колесика, це все я склеїв і вирішив, потім вже воно якось доходить до того, що щоб його зробити таке, щоб було чи патріотичне, чи якесь, чи... але і особливо корисне. Нічим не фарбується, дерево липа, дерево вільха, тут ось вишенька виточені, ну, різні породи, з дуба руль зроблені. От. Ну, отвори там от, під ручки чи після під фломастером, така маленька машинка. Патріотична тематика завжди знаходить відображення у творчості майстра. Навесні він створив трактор, що тягне ворожий танк. Ці вироби розлетілися Україною. Ідея, наприклад, трактора з танком, мені, в мене була своя ця ідея її виготовити, але підказала мені ще і Оксана Когут, це майстриня єврейської іграшки. Вони виготовляють там якісь іграшки такі, також патріотичні. От, сумбурно виготовляються ці роботи. От, видумуєш от в процесі роботи, дивишся, робиш машинку так само, як цю я зробив. У майстра є ще одна трофейна машина. Оце доповнення машинка до трактора. Тут трактор тягне цю машинку. Це військовополонений російський. От, ну така як іграшка. У творчому арсеналі митця та його учнів чимало інших робіт, просякнутих національною ідеєю. Це й народні іграшки, і тарілки та скриньки з державною символікою. Частина коштів від їх продажу йде на потреби захисників. Я сказав, хлопці, треба нам обов'язково, ми можемо. Ми можемо продати ці речі, ми можемо допомогти чимось, і я їх націлив на те, щоб кожна дитина одну, дві, три роботи виготовить для того, щоб потім вже на ярмарках продати і ці кошти вилучити на допомогу Збройним силам України. Наразі Дмитро Кудря та його учні підготували чергову порцію виробів для продажу на благодійному ярмарку. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. І наостанок нагадаємо, що цими вихідними Кіровоградщина, як і вся Україна, переходить на зимовий час. У ніч з 29 на 30 жовтня о 4-й стрілки годинників переведуться на одну годину назад. Наша редакція працює без вихідних, тож більше новин шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Сподіваємося, завдяки переведенню стрілок годинників ви зможете провести більше часу зі своїми рідними. Бережіть себе, побачимося у наступних випусках.